Подожди. Ну что, нам надо было вам взять. Зливной міліцей буде говорити. 28 років за тобою, не хочеш. Так, кидайте. Все, бачите, в мене робота. Ви мене не кричіть, я вам кричу. Стисніться, в мене робота, я ще раз сказав. Вона що, одєту по другої роботи? А я не знаю, де ви працюєте. Ну я в тюрмі працюю, ви ж казали. Я не казала, я тільки чула це. А того ви якось услышали? Забирайте сюди, я сказала. Олег Віталійович, дайте працювати, мені треба працювати за вас. Галина сказала, що нічого не казала. Галина Олександровна. Ідіть із мене, я вас бачу. Скажіть, ви здесь завуч школи или где? Так. Все, виходьте. Подождите. Олег Віталійович, виходьте. Вызывайте. Я можу це терпіти. Давайте визивайте. Один, два, три. Два. Визивайте? Де зручається? Ні, Олег Іванович, я туди вони передають зразу. На 02. Вийдіть, кажу, не заважайте працювати. Вам сказали, що нічого не казали. Мішаємо роботи. Да, ви заважаєте. Мішаємо роботи. Ви заважаєте. От мене оскорбляють, говорять, пішло ти вон, це мішаєш роботи. Це не в школі. Це в школі вона не сказала. Не знаю. Алло, добре. Нам потрібен в школу 21. Тут прийшли люди, які з розборками, розумієте, які не дають їм працювати. Нам потрібно, щоб вони разом їсти приїхали. Нас треба не брати школу за цілі. Проспект Міра 76-25. Проспект Міра 76-25. Займіться роботою. 76-25. Дійдь до дітей. Ні, Олег Віталійович, я не вичинаю. Зараз буде, що дякую. Почекайте. Ми мішаємо працювати? Так. Да. Да, ви мішаєте працювати. Ви викликали, сказали, що приїхали. Да, слухайте.